Вітовська центральна районна лікарня може стати міською. Рішення про передачу лікарняного закладу на баланс міста ухвалили на районній сесії. А сьогодні медичний персонал обговорював зміни, яких може зазнати лікарня вже найближчим часом. Вітовська центральна районна лікарня обслуговує два райони – Вітовський та Корабельний. Загалом це понад 100 тисяч пацієнтів, але наразі гостро постало питання фінансування медзакладу. Городская громада, учитывая, что она больше, она финансово мощнее, взяла бы на себя эту функцию согласно законодательству. А громады будут уже передавать свои как бы делегированные полномочия по медицинской субвенции деньги на то, чтобы люди обслуживались здесь. Лікарня потребує ремонту самої будівлі та деякого обладнання. Грошей в районному бюджеті на ці потреби не вистачає. Місто готове взяти ці витрати на себе, але за умови, що в медичному закладі скоротиться штатний розклад. Город говорит, что вот в таком виде, в количестве таком мы им немножко не подходим. То есть дают указания, чтобы именно проходило сокращение людей, чтобы, значит, ну, проводилась оптимизация. Сейчас мы просто хотим стабильности. Мы хотим, чтобы все-таки решили нашу судьбу уже как можно быстрее. Наразі 758 штатних одиниць скорочують вакантні посади та так звані півставки. Ще 60 чоловік звільнили за умовою подальшого працевлаштування в інших лікарнях. І хоч персонал ніби і розуміє необхідність реорганізації, пацієнти таким змінам не раді. Самі жителі вважають, що навіть на сьогоднішній день недостатньо сотрудників, нехватка для полноценного обслуживания. Человек не может быть уверен, что он спокойно придет в больницу и при необходимости сразу же получит качественное медицинское обслуживание. Нам приходится выстаивать в очередях. Остаточно долю лікарні мають вирішити депутати міської ради в ході чергової сесії. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.